Дивіться у цьому випуску. Військова прокуратура та Міністерство внутрішніх справ провело масштабну антикорупційну спецоперацію. Терористи обстріляли з градів Авдіївку. Слідство зробило помилку в розслідуванні вбивства Павла Шеремета. Доброго вечора. Час новин на телеканалі АТR. 24 травня, 1182-й день анексії Криму. У студії Ескендер Меметов. У будинку Ервіна Ібрагімова провели дуа, молебень до річниці з дня зникнення Ервіна відвідали більше сотні людей. Вони помолилися за його якнайшвидше повернення. Polisler gösteriler sanki bunlar çalışıyorlar. Останнім часом про Ервіна нічого не відомо. На жаль, ми не знаємо, де він і як почувається. Якщо зараз Ервін був би з нами, я впевнений, він був би у національному русі зі своїм народом, корисним кримським татарам. У мене є перечуття, що Ервін живий і інші думки не лізуть у голову. Я вірю у повернення Ервіна до своєї родини. Він буде серед нас. Bu yok oğlumuz sağ selimit gelip bana bu cemaatimizden koşulup anasının babasının birge yaşamaklar kısmet etsin. Büyükü geldik şu balanı kaytıp gelsin de dualar yapmaya amin. Allah Teala niyetlerimizin kabul etsin. Gelin bana bu cemaatimizden koşulsun amin. Amin. Під російським посольством в Києві активісти почали акцію і показ фільму «Рік без Ервіна». На прямому зв'язку зі студією наша кореспондентка Діана Матвіїв. Діано. Зараз ми перебуваємо біля посольства Російської Федерації в Україні. Тут відбувається акція, присвячена річниці викрадення кримсько-татарського активіста Ервіна Ібрагімова. Тут зібралось близько 50 людей. Люди вивішали таблички з іменами зниклих безвісти кримських активістів. За словами організаторів акції, сьогодні вони будуть згадувати не лише Ервіна Ібрагімова, а й всіх зниклих активістів кримських. Акція буде тривати близько 30 хвилин. Наразі це все. Детальніше дивіться у ранковому випуску «Заман». Дякуємо. Це була Діана Матвіїв. Вона розповіла про акцію на підтримку Ервіна Ібрагімова та інших зниклих у Криму активістів. Торік, проти ночі 24 травня, зник член Бахчисарайського регіонального меджлісу Ервін Ібрагімов. Його викрадення зафіксувала камера відеоспостереження. Як це було? Далі в ефірі. 24 травня минулого року. На цих кадрах співробітники російського ДПС. Ервін Ібрагімов, якого вони затримали, намагався втекти. Однак його силоміць посадили в автомобіль і відвезли у невідомому напрямку. За 3 дні після викрадення бахчисарайці зібралися біля будівлі місцевої поліції. Вимагали активізувати пошуки. С нашей стороны. Там какое-то определенное время мы должны собираться. Вы сказали, если вы захотите найти, вы весь Крым перевернете вверх дном. Это мы видели, когда стрелка Симферопольского искали. Весь Крым его так перевернули. Почему сейчас мы не видим действий? Вы показали это. Розслідування викрадення Ібрагімова за рік не дало результату. У липні 2016-го Наталя Поклонська, тоді ще окупаційний прокурор Криму, спростувала причетність російського ДПС до викрадення кримсько-татарського активіста. Это не соответствует действительности, поскольку данного поста не было. Данный автомобиль не зарегистрирован как автомобиль сотрудников ГИБДД по Республике Крым. И вообще вот группы, постовой группы сотрудников ГИБДД в том месте вообще не было и не должно было быть. Сім'я Ібрагімова звернулася до викрадачів, заявивши про готовність заплатити викуп. Друзі та родичі розвісили по всьому Криму оголошення про зникнення, шукали свідків. Загнать в тупик. То есть загнали меня в туннель, идешь, и никакого просвета нету.
Вот и все. То, что вот надежда обнадежили меня, вот действительно, человек не зря же, говорит, надежда живет. Идет, какой-то луч хочет увидеть, а этого луча не видно. И все глубже, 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 и все темнее, темнее, темнее. Кроме родителей, кроме одноклассников, друзей, родственников, никто Эрвина не ищет. Нам кажется, что его фигура была выбрана с целью вот показать, что мы уже рядом. С каждым из вас может что-то подобное произойти и так далее. То есть посеять страх уже даже среди тех, кто не боится. Ервін Ібрагімов брав активну участь в роботі національного руху. Обирався депутатом Бахчисарайської міськради. Став одним з 6 делегатів від України і Криму, які увійшли до керівного органу Всесвітнього конгресу кримських татар. Ібрагімов є членом Бахчисарайського регіонального меджлісу. Як і багато інших прихильників меджлісу, він був на мітингу 26 лютого 2014-го. На цих кадрах Ервін Ібрагімов відстоює територіальну цілісність України. Ймовірні варіанти зміни статусу Криму обговорили на першому засіданні робочої групи з питань Автономної Республіки Крим. Група була створена Конституційною комісією 12 травня цього року для того, аби розробити зміни до розділу Конституції України про Автономну Республіку Крим. Меджлісі наполягають на створенні кримсько-татарської національної автономії. Реформи в судочинстві. Юридично. Перше питання, як мені здається, це питання, щоб не скотитися до федералізації. Так, ми повинні це для себе розуміти. Це буде перша проблема, яка перед нами постане. Бо якщо ми скотимось до федералізації, то далі виникне питання про взагалі федералізацію всієї країни. Якщо є якісь побоювання, то давайте одразу ставити механізми, інструменти щодо їх вирішення, розв'язання. Отже, ви нікуди не можете, ми всі члени комісії, шановні експерти, ми нікуди не можемо дітися. Це наше право на самовизначення. Наймасштабнішу антикорупційну операцію провела військова прокуратура та співробітники МВС. Про це заявили головний військовий прокурор України Анатолій Матіос та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на спільному брифінгу з координаційного штабу біля аеропорту Жуляни. Зранку прокурори разом з правоохоронцями провели близько 400 обшуків та затримали 23 екс-керівників і екс-заступників, а також діючих керівників та їхніх заступників податкових органів у 15 областях України. Здесь в специальном оперативном режиме проходит координация задержаний подозреваемых по всей стране. Здесь их будут принимать, и Анатолий будет их направлять в суд. Держава не доотримала, а фактично злочинна організація Януковича, Клименка і всіх, хто до сих пір перебував в Україні, змогла збагатитися за рахунок платників податків на доведених зараз слідством суму 97 мільярдів гривень. Затриманих екс-податківців часів Януковича з усієї країни доправили у Київ. Затриманих з 15 областей на гелікоптерах доставляють до аеропорту Жуляни. Тут розташувався штаб Національної гвардії. Я по прізвищу вам зараз не скажу, тому що їх всіх в голові не тримаю. Прізвище озвучить чи озвучив вже генеральний прокурор і міністр внутрішніх справ. Подивитися. Один з керівників податкової на прізвище Козак був зупинений прикордонниками вже фактично при виходу до літака. Затримання розпочалось о 6 годині ранку. До спецоперації залучили корпус оперативно-раптової дії, Національну поліцію, військову авіацію. Наразі затримано 23 експосадовці Міністерства доходів. Саме велика складність була це організація, перш за все, всіх процесуальних дій, крім того, організація всіх задіяних служб, крім того, недопущення витіку інформації. Тобто в цьому була складність, перш за все, по організації задіяння всіх служб організації роботи. Цю операцію нам не вдалося би зробити, якщо б нам не допомагав голова Державної податкової зараз фіскальної служби Роман Насіров.
тому що розібратися в нетрях податкового законодавства всіх порушень – це тільки завдяки його сприянню основний масив роботи був зроблений. Під конвоєм затриманих посадили до автозаків і повезли до Генеральної прокуратури. Там йому оголосять підозру. Потім Печерський суд, там оберуть запобіжний захід. Катерина Бусхрікідзе, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. У Печерському районному суді Києва вже закінчилося перше засідання. Екс-керівника Луганської обласної податкової служби Олександра Антіпова звільнили у залі суду під заставу у 15 мільйонів гривень. Він має виплатити ці гроші впродовж 5 днів. Зараз у Печерському суді знаходиться наш кореспондент Олексій Шандра. Вирок Олександру Антіпову. Суд зобов'язав звільнити Антіпова в залі суду під заставу в 15 мільйонів гривень, яку він має сплатити протягом 5 діб. Нагадаю, раніше прокуратура просила 200 мільйонів гривень, а сам Антіпов, спілкуючись з журналістами, заявив, що таких грошей в нього немає. Інша частина екс-податківців, які були затримані сьогодні, також знаходиться в Печерському суді. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Дякуємо. Це був Олексій Шандра. Він розповів, як проходить суд над затриманими сьогодні податківцями часів Януковича. Слідство допустило помилку при розслідуванні вбивства Павла Шеремета. Про це заявив генеральний прокурор України Юрій Луценко. 20 липня 2016-го у машині, в якій їхав журналіст Павло Шеремет, спрацював вибуховий пристрій. Конкретна помилка в тому, що вилучивши 201 камеру відеоспостереження, ще одна і, як виявилось, найважливіша камера не була вилучена, що весь цей час не давала дуже важливої інформації слідству. Завдяки журналістам ці відеозйомки стали відомими. Шкода, що на весь світ, а не тільки для слідчих, але тим не менше ці плівки є дуже важливими для слідства. Наскільки я знаю, керівництво МВС також визнало помилку і зараз старається надолужити згаяний час. Українцям не потрібен кишеньковий омбудсмен. Вулична акція «Перформанс» з такою назвою відбулася біля Комітету Верховної Ради з прав людини у Києві, де розглядали кандидатуру на посаду омбудсмена. Фракція «Народний фронт» запропонувала Людмилу Денисову, блок Петра Порошенка Сергія Алєксєєва, Андрій Мамалига став кандидатом від Радикальної партії Олега Ляшка. Правозахисники продемонстрували, як, на їхню думку, новий омбудсмен залежатиме від партій. Щоб ця людина, яка буде обрана, мала справжній досвід правозахисної діяльності. І крім того, дуже важливо, щоб це була людина аполітизована, щоб вона була рівно віддалена від усіх політичних сил і не виступала представником інтересів якихось політичних партій або угрупувань. Партії, які зараз стоять за цими кандидатами, як, наприклад, Радикальна партія, БПП, Народний фронт, ці партії, на жаль, неодноразово висловлювали думки та конкретні платформи і позиції щодо, наприклад, блокади, повної блокади Криму, щодо, наприклад, обмеження мешканців Криму в політичних, економічних та інших правах, наприклад, позбавлення їх права голосу, позбавлення їх громадянства. 22-й дитячий фестиваль тюркського світу відбувся у Стамбулі. Діти з різних тюркських країн щорічно приїжджають до Туреччини, аби познайомитися з культурою та музикою споріднених народів. Учасниками фестивалю стали і діти з Криму. 12 артистів ансамблю «Джемілє» з Сімферополя виступили перед 6-тисячною публікою. Джемиле ансамбль на этом фестивале выступает уже не первый раз, но под моим руководством мы приехали с детьми первый раз сюда. Впечатление море, все довольны, всех хорошо встретили. Дети живут в турецких семьях, к ним очень хорошее отношение. Объединяет все тюркские народы между собой. Дети сплочаются, общаются, и это есть хорошо. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарської» з Мавілем Охтаровою за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугун». Осман Пашаєв та Оксана Денисова говоритимуть про введення візового режиму з Росією із народним депутатом Юрієм Березою та речницею МЗС України Мар'яною Бецою. Підписуйтеся на телеканал АТР на нашому сайті та будьте з нами. Ваша підтримка важлива для нас. Гарного вечора.